Добрий день, шановні глядачі YouTube-каналу Муніципальної бібліотеки імені Анатолія Добрянського. Сьогодні маємо спілкування з Катериною Валявською, кандидаткою історичних наук, дослідницею історичної історії Буковини нового часу. Приводом для кількахвилинної, але суттєвої розмови і предметом обговорення є книга Катерини Валявської «У мережеві вальсу. Світське життя на Буковині. 1848-1918 роки». Мої вітання, пані Катерино. Вітаю, пані Ларисо. Дякую, що запросили. Нещодавно книжка вийшла друком, і я так розумію, що всі презентації у вас поки що попереду. Але на сьогоднішній день хочеться анонсувати тут у нас у книгозбірні таке, надивовижу, цінне, складне видання. І почути від вас кілька слів історії написання, випуску книжки у світ, також потішити, звичайно, наших глядачів і читачів муніципальної бібліотеки. З самої обкладинки ми вже можемо дізнатися, що випуску книжки передувала дослідницька праця, ґрунтовна праця над дисертацією. Але ж далі пішла в роботу сама, вже як книжка випускалася у світ. Що стало поштовхом, можливо, хтось спонукав чи щось спонукало? Коли виникла ідея самого видання цієї книжки? Ідея видання цієї книги виникла одразу після захисту дисертації. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, хто був вашим наставником, радником, правою рукою під час написання, під час праці над цією книгою? Взагалі, ідея написати про явище «Світське життя на Буковині» належить моїй наставниці Ганні Скорейко, ось яка ще під час студентських років мене підтримувала і надавала мені віру і вірила в мої здібності в тому, що я можу досліджувати. Просто подумала, що можна дослідити і знати Буковини. Ось написала план, і коли я виказала Сагані Скорейко цей план, вона подивилася і каже: «Катю, то чому б тобі не написати про сільське життя?» Ось і так виникла ця ідея. Ось мої наукові керівники, офіційні, неофіційні, Василь Будушанський, Ганна Скорейко, також мої наставники, хочу так їх назвати, це і пан Сергій Осадчук, вони спонукали мене до того, щоб мій рукопис, з нього зробити вже книгу. Ось у мене було багато матеріалу, і у мене просто після закінчення написання дисертації було прагнення якось покращити матеріал і зробити його більш популярним. Ось, і тому я взялася вже працювати над покращенням і адаптуванням для цього тексту для більш широкого загалу. Крім того, я для того, щоб покращити дослідницький текст, я мала ще резиденцію у Центрі міської історії у Львові, і там я отримала дуже влучні рекомендації, як можна покращити дослідницьку роботу. Ось, і тому в мене був такий мотив вже далі працювати над книгою. Ось таким чином вона вийшла. Крім того, я також над цією книгою працювала в Центрі буковинознавства протягом 2017-2019 років. Представлені цікаві факти можуть для одних стати справжнім відкриттям, а для інших – натхненням і спонукою розпочати власні дослідження, проєкти. Отже, за такою романтичною назвою ховається дуже багатюще дослідження. І нарешті перейдемо до самої серцевини, до вмісту цієї книги. Скажіть, будь ласка, пані Катерино, що би ви самі хотіли розповісти про матеріал? Що саме, що важливого от ви для себе там особисто маєте і хочете порадити читачам? Так само, що можна знайти, оскільки там матеріалу надзвичайно багато. Там все світське життя, відпочинок, знаті, це і театри, і курорти, і бібліотеки, і освіта, і мода, і все там є. Свого часу читаю
читаючи твори Ольги Кобилянської, Євгенії Юрошинської, спогади Георга Дроздовського, я розуміла, що на Буковині явище світського життя не було чимось чужим в 19 столітті. Ось, мені хотілося дізнатися про це більше, але, на жаль, наукових праць, які на той час існували, про це рідко згадувалося. І тому, навіть спілкуючись із науковцями, мало хто, кілька років тому мало хто знав про існування іподрому, балів, чи мало могли сказати про відпочинок знаті. Але саме таких, але це було складовою життя еліти. І так, наприклад, під час сезону відпочинку буковинська еліта на місцевих курортах, вони гуртувалися між собою, наприклад, і українська свідома еліта, вони у своїх колах спілкуваннях, вони, крім відпочинку, вони теж обговорювали і стан українського національного руху на Буковині. Крім того, читачам буде також цікаво дізнатися і про великі репрезентаційні бали, які відбувалися у січні-лютому на Буковині. Цікаво, що на цих балах представники різних національних еліт, вони спілкувалися між собою, незважаючи навіть на існуючі політичні розбіжності. І мені було цікаво з'ясувати, що їх об'єднувало. Ось. І в процесі дослідження я, користуючись теоріями соціальними теоріями, наприклад, П'єра Бур'є чи Юргена Хабермаса, я зрозуміла, що спільним те, що їх об'єднувало, це були цінності одного соціального стану і схожий стиль життя. Крім того, цікаво, що в Чернівцях світське товариство, воно було поділено на дві групи, і про це яскраво згадує і пише президент краю Октавіан Блейлін. Ось. І про це його враження я б хотіла зараз зачитати. Отож, зачитую. Згадуючи своє життя в Чернівцях на посаді краєвого президента, яке тривало з 1904 по 1911 рік, Октавіан Регнер фон Блейлібен розповідав про форми світського життя еліти як такі, що побутують на Заході, тобто йдеться про Буковину, проте з певними регіональними особливостями. У ньому не викликала сумніву і наявність спільноти, що її він визначав як світське товариство. Щоправда, він звернув увагу на незначне становище підприємців у цій структурі. Світське товариство складалося з великих землевласників, вищих службовців, офіцерів та вищого духовництва. Індустріали були представлені заледве лише президентом торгової палати Фрідріхом Лангенгаумом. Проте останні спостереження Блейлібена не означає, що індустріали, фабриканти чи купці були виключені із світського життя на Буковині. Світське товариство, наближене до краєвого президента, посідало за ієрархічним рівнем найвищу позицію у світському житті, так би мовити, утворювало центр. На рівень найнижчого краєвої столиці до світських товариств входили приблизно 10 родин найзаможнішого економічного бюргерства. Тут можна згадати такі родини, як Цукер, Барбер, Вагнер, Лутінгер, Розенцвейг, Рудіх, Акселера та інші. А далі по периферії розміщувалися менш значні світські кола. Крім того, Октавіан Блейлібен, він, говорячи про те, що товариство було в Чернівцях було поділено, він зазначав, що причиною цього було на початку ХХ століття, причиною цього була справа чести Миколая Василька. Але про це ви вже зможете особисто прочитати у книзі. Що я повернулася до балів, як ви вже сказали, тут дуже я вже заглядала, наче ознайомлювалася з книжкою, детально розписано і вимоги, і умови, і ведення культурного життя, мови, і все на балах повинно бути дотримано. Разом з тим, це був як простір для веселощів, розваг, але одночасно для обговорення важливих політичних питань, суспільних. Правильно?
Так, тобто БАМ був теж політичною платформою, крім того, його використовували навіть в такій формі, застосовуючи у формі впливу на політиків. Наприклад, якщо певні політичні групи, певним колом якийсь політик, його погляди чи діяльність не подобалися, його могли не запросити і таким чином принизити у очах міста і інших представників людей. Пані Катерино, ми як поважна бібліотечна установа не можемо оминути таке питання, як створення так званих читацьких товариств бібліотек. І я тут зачитаю. Створення бібліотеки разом з заснованою у 1808 році Чернівецькою гімназією стало основою для формування культурного та інтелектуалів Чернівцях періоду для заснування Чернівецького університету. Перше приміщення бібліотеки складалося з двох кімнат і розташовувалося на вулиці Панській. У 1853 році фонд бібліотеки вже налічував 5 тисяч томів. А перший день читання в бібліотеці відбувся 10 листопада 1852 року. На цьому ми завершимо нашу розмову з Катериною Голявською, авторкою книги «У мережі Вальсу. Світське життя на Буковині 1848-1918 роки». Пані Катерино, щиро дякуємо, що завітали на добру каву до муніципальної бібліотеки імені Анатолія Добрянського. Дякуємо за те, що відкрили нам залаштунки світського життя, що вашою непосильною клопіткою працею і зусиллями ми змогли торкнутися тих високих світів і ведення культурного життя на Буковині у складі Габсбурзької монархії.